Вітаю, колеги. Так, знаю, що не було давно відео, тому вирішив таке невеличку перебивочку записати. І більше буду, можливо, хвалитись, ніж щось цікаво розказувати. Ну, хто слідкує за моїм інстаграмом, знає, що я там трошки і хворів, і щось прикупив деякі детальки. Сьогодні просто хочу їх так трошки детальніше показати, деякі розказати свої плани, хоча останнім часом дуже мало виходить присвятити і часу, і можливостей тим, чим хочеться займатися. Я давно не їздив на стрільбище, і навіть залізяки крутити не дуже виходить. Ну, це пов'язано із станом здоров'я там і по службі деякі питання були. Як воно вирішиться, не знаю. Можливо, трохи буде інший настрій, тому що трошки якась є апатія невеличка. І добре, давайте буду розказувати, що хто знає, у мене була перша DB15, одна арка. Потім я докупив апер. До речі, ось вона DB15. В такому вигляді я носив її на відстріл в НДКЦ. І в ній же в мене стояв оцей ствол 18 дюймов Daniel Defense. Зараз вона як звичайна 11,5 дібішка карабін. Також у мене був апер Adam Arms. Я докупив до нього ловер, нижній ресівер, теж DB15. На жаль, інших на ринку у нас поки що нема. І невідомо, чи будуть тепер навіть до DB15, тому що я хотів придбати окремо нижній ресівер для того, щоб скласти третій вже кастом. Тому що деталі на верхню частину в мене вже є, а ресівера поки що немає. І як воно буде із тим же, із ЄРЗ і отриманням дозволу, теж незрозуміло. Ну, у мене є такі речі кастомні, але я не знаю, навряд чи їх вийде зареєструвати в дозвільні. Там свій номер, але воно таке на 95% зроблений ловер-апер. Там, коротше, треба вносити деякі зміни, підпилювати. Тому не хочу навіть займатися. Хотілося взяти готовий і не займатися фігнею. Отже, що я хотів показати. Хто в інстаграмі дивиться, періодично бачили, можливо, таку картинку. От, це апер по мілспек стандарту виконаний. Тут ось навіть М4 на ньому написано. І виготовлений з алюмінія 7075 Т6, здається. От, кований ресівер мілспек стандарту. Все якби нічого дивного. Хоча на Adam Arms там теж М4 написано, ну неважливо. І такий на апері є квадратик, а до речі, на дібішки там розрізана буква А написана. Я десь у мене була інформація, хто з них кований, хто пиляний і так далі, але просто повилітало вже з голови давно. Тому поки що так. Отже, є апер, і всередині така от красива штука. Це повністю в зборі Bolt Carrier Group. Як бачите, таке покриття, і він виготовлений так званий нікель-боровий Bolt Carrier Group. Компанія Toolcraft, не знаю, якщо комусь буде цікаво, дивіться тут, що написано. Toolcraft без логотипу, преміум 5,56 нікель бора борон BCG віз Carpenter 158 болт. Carpenter, тут ось вказано C158 MPI. Тобто по магніторезонансній там якісь технології перевіряють якість самої личини затвора. Також кампін, все виготовлено з цього матеріалу, що личина, що кампін. І, як бачите, покриття самого болт-керіра таке, що потребує менше просто змащування. Тобто він повинен працювати краще. Ну, якщо чесно, і подивитись, то у мене фактично
Фактично всі в мене арки не залиті мастилом, як там радять. Ну, газпістон, само собою зрозуміло, чому не треба заливати. А от, наприклад, та, що діає, тобто прямого впорску, вона теж затвор в мене трошки сухенький, але, ну, в принципі, працює, хоча змащувати треба, я просто не дуже сильно все це заливаю. От. І, до речі, такий невеличкий анонс, хто хоче послухати, поки в мене розібрані більш-менш всі гнітівки карабіни, про стволи, регульовані газблоки і газовідводні системи. Тут, як бачите, це ствол 18 дюймов, райфл, газова система, довга трубка, ствол, я сказав, Daniel Defense, Strike Industries, регульований газблок. DI-система прямого впорску. Це Adam Arms газпістон. І от в чому їх різниця, як вони працюють, можливо, буде комусь цікаво. Пишіть в коментарях, я постараюсь якось зробити окремо відео про це. Отже, і в мене є два карабіна, залишився, по суті, зараз ствол. Довгі. І тепер можна збирати уже і саму. Так, тут треба гайку провернути, тому що так. Саму гвинтівку. От приблизно в такому вигляді. Уже є апер, ствол і болткер'єр груп в зборі. Ну, а все інше там рукоятки, вис, ви знаєте, що в мене цього. Як у дурака фантиків, ну, тому якось так. У мене зараз 2,5 гвинтівки. Ловера, на жаль, немає. Треба шукати. Але є отака штука. Показую останнім, хоча придбав я його доволі давно вже. І одним з першим це Trigger Group, тобто USM від компанії LaRue. Називається MBT-2S Trigger. Виконаний із інструментальної сталі марки S7. Це так званий двохступеневий OSM. У нього розділено зусилля на 4,5 ЛБС. Ці ЛБС фунти чи якось так. Фунти. Фути то довжина, фунти це зусилля. 2,5 на першому стейджі і 2 ЛБ на second stage. І написано «End has a smooth and positive reset», тобто, а також гладкий і позитивний reset, тобто, коли ви відпускаєте спусковий гачок, ну, це ми зможемо перевірити тільки, коли я його встановлю, ми зможемо постріляти. До речі, по спусковим гачкам, ось тут у мене в ловері, ну, це буде карабін, який вже буде тут стояти Adam Arms Upper, стоїть тригер-група від LG Defense. Там теж було в комплекті дві пружини. Одна, здається, трошки менша, ніж мілспек, а друга взагалі там м'якесенька. Ну, по суті, це все одно стандартний мілспек USM, одностейджовий. А також у мене є одностейджовий USM, забув компанію, називається Ryza 140, здається, в нього там щось 1,4 кг спуск, здається, але мені він не дуже подобається, тому що там вузенький, хоч прямий спусковий, прямий спусковий гачок, як гачок може прямим бути, ну якось так. Прямий спуск, але він тоненький, не дуже зручно натискати пальцем. Тут доволі широкий спусковий гачок, теж прямий. Прямий гачок, і, ну, але він широкий, дуже зручно натискати. Тому якось так спробую все це поставити свого часу, якось просто перекидати не хочеться, якби це був ловер, то зробив би вже, був третій карабін. До речі, дібішку я, мабуть, оце все червоне поприбираю, складу там більш-менш, поставлю звичайну трубу і так далі, і можливо, буду дібішку продавати от в такому вигляді 11,5 дюймів. Так що, кому цікаво, потихеньку можете займати чергу. Ціна буде не така, як у магазині. Буде більше,
тому що це кастомна річ і, ну, і купа всіх подробиць. На цьому, мабуть, все, не буду затягувати. Кому буде цікаво, ви пишіть в коментарях, що показати, чи цікаво вам буде дивитись, наприклад, збірку цих кастомів. Ну і чим більше ви будете писати коментарі, тим, можливо, YouTube буде краще піднімати відео в якихось рейтингах, там як воно називається, не знаю. От. І, можливо, буде більше переглядів, глядачів, підписок, і це буде впливати також і на розвиток каналу. Так що все залежить від вас. Чим більше будете дивитись, більше будете дивитись, ділитись посиланнями на відео на канал, тим буде краще для розвитку каналу. Ну а хто хоче підтримати мене фінансово, традиційно, всі посилання будуть під відео в описі. Там є карточки, PayPal, можна стати патроном або спонсором мого каналу і дивитись відео раніше, ніж всі інші побачать. Це для спонсорів і патронів. А хто підпишеться на телеграм-канал і на сторінку у Фейсбуці, будуть трошки пізніше після дивитись, після патронів і спонсорів. Якось так. На цьому дякую. До нових зустрічей. Бувайте.